На продовження інформаційного блоку в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Я Олена Кальянова. Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. Сьогодні гості нашої студії – люди, які своїми силами вирішили подарувати новорічний настрій для бійців на Донбасі. Волонтерка Оксана Чалова та голова благодійного фонду сприяння захисту Солонянщини Микола Марчук. Доброго вечора нашим гостям. Доброго. Як і де збирали допомогу військовим, і хто брав участь у цьому? Цього року ми збирали усі Солонянські об'єднані територіальні громади. Громада збільшилась цього року, приєдналась досить велика територія, ще 4 сільських ради, і всі навчальні заклади громади, всі школи провели традиційну акцію, яку ми вже 5-й рік проводимо в громаді. Святий Миколай, воїну допомагай. І в ній взяли участь всі школярі всіх шкіл. Плюс парафіяни церкви, плюс небайдужі люди. І таким чином у нас досить велика команда, надзвичайно велика. Цього року в нас ще такої великої команди по збору не було. А 5-й рік, ви сказали, так? А люди все також активно відгукуються? Чи є якісь зміни? Змінилися дещо у нас умови вже, да? Ну, час пройшов, люди біднішають трошки. Раніше ми частіше їздили. 14-15 рік ми частіше їздили. І підйом був і тоді великий, але акції такі вже традиційні, це в нас чому 5-й рік, тому що в 15-му році ми вже почали проводити цю акцію з дітьми, щоб залучити дітей, школи, ми вже почали проводити цю акцію. Так, і це саме цими вихідними відвідували. Так, ми були в суботу. Вихідними. Ну, от із-за карантину у нас трошки помінялось формат, тому що в минулому році ми взагалі в церкві розмальовували миколайчики. Ввечері потім зібрали все і отвезли хлопцям, це було так, ну, було дуже, да, діти прийшли, громади прийшлися на громади, парафіняни, дуже було цікаво і гарно, так взагалі воно так все було гарно. А в цьому році, може, так трошки враховуючи кожен ці, себе вдома. Да, кожен себе вдома. І я хочу додати, що мої друзі ще додали з Дніпра, тому що я з Дніпра, і волонтери з Дніпра допомогли дуже, теж багато. І хлопці мої, атовці, мої побратими, вони теж допомогли і фінансово, і купили те, що треба було. Тобто, от така, от в цей раз, чесно, дуже було багато всього, і така кількість велика була тих, хто долучився до цієї акції. Ви кажете, купили те, що треба було. А треба було щось конкретне, були якісь замовлення, і чи везете ви кудись в постійне місце, в населений пункт, там, чи ви кожного разу? Ні, кожного разу в різні місця. Різні. Відповідно до того, де є які потреби, ну, цього разу вийшло так, що хлопці зайшли якраз після ротації на нові позиції, тільки за ним треба було облаштовуватись. І відповідно до цього треба було і придбати там і ДСП, і буржуйки декому, і, звичайно, на холодну погоду десь і валянок треба було. То діти несли буржуйки? Ні, діти несли поздоровлення, смаколики різні, те, що можуть діти. А вже інше долучалися другі люди. Ви збирали гроші, а потім купували? Ну, частину ми не купували. Наприклад, буржуйки, це у нас в Дніпрі є Дафа-Дафа, він у нас робить їх, наприклад. Є друзі, яких я знаю вже, от ми з 14-го року, це весь досвід. Да, ми знаємо тих, хто виробляє, хто може допомогти, то ми у них вже. Ну, це ж заздалегідь треба зробити замовлення. Ну, я якось так за 3 дні, він мені позвонив, сказав, я тобі зараз привезу. Так було швиденько. Вони маленькі, він уже такий, у нього досвід, вони такі невеличкі, компактні, вони і вже себе випробували 14-го. Якраз для малих приміщень, для бліндажів. Так, якраз для бліндажів вони зроблені. А було таке замовлення чи потреби, які ви не змогли задовольнити, там не знайшли, там не вистачило коштів? В нас, розумієте, зараз наші хлопці, вони стали дуже скромні, коли їх питаєш, що треба, хлопці. Тобто були не скромні? Ну, були часи, коли треба було все. Коли казали, що вам треба, вони казали, все треба. Зараз кажуть, та в нас все є, та, ну, якщо щось можете, то допоможіть. Ну, якось так досить в'яленько розмова. Бо 14-15 рік це було
Що треба? Все ну, треба. Ось ви випередили моє питання. Мені здається, що держава вже має щось зробити до цього часу. Так? Вже багато років ми усі там і військовий податок сплачуємо, і ну, дуже багато робиться. Чи робиться? Чи бачите ви це? Дійсно, ви щойно сказали трошки, що, можливо, вже й не треба там волонтерам збирати щось. Ну, минулий рік було так, що менше треба. Але от цей рік, по-перше, логістика у них трошки так хромає, чесно хромає. Угу. Тому що в заході спочатку заходять хлопці на позиції, так. А десь через тиждень підтягується весь тил. Тобто цей тиждень вони живуть да. там як? В полі. В полі, як просто в полі біля вогнища. От ми їх побачили, вони такі всі були замурзані, такі всі, ми в полі ночували тиждень, поки все підтягнули. І кухню, і харчі, і все, оце вся весь тил підтягується не разом з ними, а десь там от за тиждень до цього, після цього. І це важко там. Волами. Ой, не знаю, яке. Справді? Чи волами, чи равликами. Але це є таке, так. Да. Ну і зараз харчування набагато хуже стало. Поганіше харчування. От 19-й рік, 18-й було, так скажіть, от було краще. А чому? Краще. Що кажуть? Зараз... Це вони розповідають? Ми бачимо це. Бачите. Ми бачимо це, так. Да. По якості стало. Я в 17-му році був капеланом 93-й бригаді, то я допомагав готувати на кухні, я знаю, які продукти були, що нам постачали. І спілкуюся зараз з хлопцями, трошки воно змінились нормативи, там якісь що там, і воно трошки. Трошки щось не те. Як настрій взагалі, що кажуть? Настрій бойовий, який в них може бути? Я не знаю. Мені важко уявити, який може бути настрій. Настрій, ну який настрій? Там настрій бойовий, а. Вони розуміють ті задачі, які стоять перед ними, вони розуміють ті виклики, які перед ними стоять. І свідомо, зараз вже ж не той час, нема людей мобілізованих, чи хочуть, чи не хочуть, їх призивали. А зараз вже всі свідомо підписують контракт, всі контрактники, так що тут... Жалітися... Не приходиться. Ну, тим ще вони кожного, наприклад, на кожній ротації, коли вони виходять за то, ну, з ООС, да, з зони бойових дій, вони проходять навчання, наприклад, з тими з натовські навчання. Тобто у них і якість уже краще їх так? навчання, да. Тому що це завжди. От вони були, наприклад, ця бригада була на Широкому Лані, там приїжджали канадці, американці, вони навчали їх вести себе там на полі бою, і ну, дуже багато. І та, ну, змінилося. Міняються стандарти. Да, міняються стандарти, ну, міняються стандарти. На краще. Так, ніхто не каже, що стало поганіше. Да, що стало сучасніше. Ну, але от є таке, да. Все одно щось, це, так, щось да, треба. Да, да. Ви потрапили якраз у цими вихідними, були такі надзвичайні погодні умови, дуже складна ситуація, там особливо в суботу на дорогах була. Як взагалі ви з цим впоралися? Ну, чи вплинуло це на вашу подорож? І як там було? Які там погодні умови були? Їхали ми десь 50 кілометрів в час, на годину, не більше. І був... І сніг, і дощ був за цей час, і ожеледиця була, а потім, коли ми вже під'їжджали, був такий туман, що взагалі нічого видно не було. І не розуміли навіть, там, куди їдеш, тому що так на метри і все. А потім приїхали, там вже почався дощ. Тобто ми розвантажувалися, вивантажувалися все під дощем. А взагалі це безпечно? Ну, це, мабуть, таке безглузде питання. Безпечно, чи страшно їхати? Так. Безпечно взагалі туди? Куди ви їздили? Чи не можна казати? Люди, в яких страху нема, то якісь трошки неправильні люди. Страх повинен бути завжди. Так. Бо, тому що невідомість, та сама дорога, і їдеш в тумані і не знаєш, куди ти втрапиш. Тим більше, що цього разу їхали і блокпостів щось так. Ну, змінилася обстановка, тому що взагалі не було блокпостів. Ми звикли, що да, на кожному населеному пункті є блокпост, де можна звернутися до хлопців, можна постояти з ними, можна щось перечекати. А тут взагалі, я не знаю, що там Міністерство оборони, що воно там робить, взагалі якісь там плани. Але от ми доїхали до нашого пункту призначення, взагалі блокпостів не було. До передової доїхали. Ну, буквально, ну, 1000 метрів. Тобто ви були на самій передовій? Ну, майже.
А як взагалі там одягнені? Цього вистачає? Там одягу, одяг, взуття? Ну, вони докупають самі собі те, що не вистачає. Я просто кажу ще тому, взуття, що я знаю. Взуття під замовлення, да. Це вже ні, я просто кажу те, що я знаю, тому що у мене там син зараз. Він на контракті, він вже офіцер, він вже служить. Якраз ми до нього і потрапили, вони вийшли якраз. А ви знали, що ви до сина потрапили? Ну, знали. Ми старалися. Ми старалися, да, і ми там. І тому я знаю, що він багато того, що не вистачає, вони докуповують самі. Ну, по формі взагалі питань немає. От це все так. Да. Угу. А так все докуповується те, що повинно, тому що висихати на буржуйці, не так воно швидко все сохне, там щось міняти. Ну, він мені сказав, що я купив свої валенки і калоши. Ну, пацану 24 роки ходить в валенках, калоши. Ну, а що? Зато тепло, зато зручно. Так що, тож, мова купив... не прокрасуєте. Да, да, мова про те, що так. Було зручно, тепло. І ну, те, що от ми побачили, що, звісно, в дощ, це все на дворі. Мені як волонтеру зрозуміло, як а як мамі... Війна погоди не вибирає. А як мамі, я йому кажу, Боже, синку, ти ж закінчив французьку школу, ти ж там виш закінчив, що ж, ми, що ж ти тут робиш? Ну, чесно, в мене перша думка така була. Угу. А контракт скільки в нього? 5 років. На 5 років? Да, він, він же... офіцер, так. Він був на контракті спочатку як солдат, потім він закінчив курс школи лідерства, у нас зараз є така військова академія, рік провч... і зараз на 5 років знову контракт угу. у нього. Ну, я так розумію, що залишиться вже, так, в армії думаю, що чи ні? Не знаю. Це вже професія буде. Подивимось, як ця ротація. 5 років – ну, це буде професія, а далі він буде вирішувати. Ну, далі буде мир, і в мирний час військові також потрібні. Це ж не означає, якщо... Я якраз працюю, в Центрі допомоги бійцям АТО Шевченківський район. Я якраз працюю з тими, хто повертається. Так що в мене є досвід ще й тут. Трохи сумний, звісно, але... А чому сумний? Що, які люди повертаються? Ну, вони повертаються зовсім інші, і вони інші цінності. Так, інші цінності у них. І вони хотіли б таке ж бачити ставлення до себе, як вони ставляться до людей. І коли до мене приходять на 7-му році війни і кажуть, знайди нам роботу серед своїх. Досі вони не можуть адаптуватись так, щоб прямо на 100%. Щоб, ну, щоб... Різниця в тому, що... люди, які там, вони перебувають в стані, де є тільки два кольори. Є білий і чорний, є свій і чужий, є ворог і друг. І цих два кольори вони за певний час розставляють всі пріоритети. Потім, коли людина приходить сюди, а тут 50 відтінків іншого кольору, звичайно, що десь сприймається дуже... важко, неправда, десь якісь відношення вони дуже боляче сприймаються, особливо тими, хто прийшов з війни. А чи знають вони самі, коли буде така можливість, що вони матимуть можливість бачити більше кольорів? Я про перемогу, про мир. Чи вони тільки за наказом, і те, що є сьогодні і сьогодні? Про завтра ніхто не знає і не думає. Як вони відчувають, що кажуть про це? Ну, про кольори такі веселкові, там ще ніхто зараз навіть не думає, тому що війна на якийсь момент трошки стихла, але вона є війна. Вона, ну, трохи дивно зараз, в якомусь вона такому. Завершення її ще не видно, і в найближчій перспективі то ми в тому стані ще будемо довго перебувати. А дивно у чому? Ну, тому що тут нема таких військових дій якихось активних, як от ми, Дар. Але з їх сторони працюють снайпери. Кожного дня там на мінно-вибухові там травми у них виникають, десь хтось наступив. От дівчинка була, да, не так давно. Вона наступила на саморобну. Пристрій саморобний був, 4 пальці відірвала на нозі, молода дівчинка, все, вона інвалід. Снайпери заходять з їх сторони, все время працюють, наші не стріляють, тому от якось от, не знаю. І перспективно, вони знають, да, наказ, можуть знати, що буде завтра, але через годину може все змінити взагалі ситуація.
Так, мама, що повезла сину так особисто сама? Особисто. Там, я знаю, пиріжків, там, котлети, сало. Котлети, котлети. Котлети, масло, сироком, котлети, да. Пиріжки просив, але він в той раз просив було. А борщу? Чи вони, ну, я розумію, що самі роблять. Дякувати солонянцям, що повезли їм кабана свіжого. Тобто борщ там наварять. Їм там було і овочі, і крупи, і все, що там тільки можна, можливо було. Так що там все в нього тепер є, його нагодують, тому що так що нормально. Я якраз про поїздку, коли писав у Фейсбуці, то я так написав: вишенька на торті в нас. Ну, оце все, що зібрали, я назвав, що це такий великий волонтерський торт нашим захисникам. А вишенькою на торті стало то порося, яка родина одна. А вони там, ялинка є, ну як вони там взагалі? Ні, не планували, бо було дуже багато дитячих поробок, янгулятка, воно... Не тільки ви, так? Ні, діти от завжди щось таке роблять, і просто у нас не було можливості, що ми на позиціях не було знімати, як вони, бійці, відкривають, наприклад, ту поробку і дивляться, от їх реакція. Тому що в минулі роки у нас були такі, робили школярі така якась ялиночка, там була цукерочка, і було побажання, і коли вони оце все відкривали, у них були такі очі, там що... Там красива смерть, да? Ні, у них такі очі були, що думаєш, боже, заради цієї реакції, да, оце, можна було тільки їхати заради того, щоб от побачити їх реакцію на це все. У них там багато чого, у них на ялинку вистачить і прикрас, тому що, ну, діти передавали. Діти в школах дуже багато, ну, 15 кіл у громаді. То... Раніше там листівки писали, і зараз пишуть. Теж написали. Зараз. Листівки, малюнки, поробки всякі. А що пишуть діти? Привітання. Діти привітання пишуть. Ну, у мене, я читала одне, там було, що дякуємо захисникам, повертайтесь додому з миром, ми вас тут чекаємо. Ну, таке було зворушливе. Ну, доволі зрілі такі, да? А інколи, от я пам'ятаю, якийсь рік був такий малюнок, дитина, ну, мабуть, ну, третій клас, намалював такого солдат такий, з бородою, в зеленій формі, і написано: «Ти самий опасний». Оце мені на пам'яті таке. Багато є діти. Навіть один рік якось минуло чи позаминула поїздка, що дитина свою любиму іграшку передала черепашку ніндзя, там одного з героїв передала, там, щоб хлопцям комусь вручити. Це оберіг такий був. У нас був теж браслет такий саморобний, оце плетений такий. І були ми в якоїсь школі, підбирали мене хлопці, каже: «Ви правда туди поїдете?» Кажу: «Так, поїдемо». Він знімає: «Передайте, будь ласка». І ми приїжджаємо туди, а це було село військове. І ми зустрічаємо під Волновахою хлопця з цього села, з військового, і ми йому даруємо цей браслет і знімаємо все це, передаємо туди. І це було так зворушливо, прямо. Так, від односельчан. Ні, багато таких ситуацій, от особливо. Ну, точно крім, туди. Крім поїздки, ми ще нашим тим, хто служить, так ще зробили невеликі посилки через Нову пошту, розіслали, бо ж всюди не поїдеш, всіх не охопиш, воно хочеться. Так, а дивіться, а Нового року там без олів'є і мандаринів не може бути, кажуть. Наріжуть собі, я думаю. Вони ковбаси ми їм завезли трохи. Склянці не везли там, ні, в склянці... нарізаного? Там, а, ні, нарізаного. Цей рік ні. Ми, бувало ні. Так, що ми минулі роки ми їхали так 28, 29, 30 числа ми вже їхали, то ми нарізали. З готовою нарізкою їхали, їм залишилось майонезом, тільки майонеза додати? Тільки окремо додати. Тому що у нас 26... А цей рік ми напівфабрикатами їм віддали, і хлопці будуть самі готувати. Самі вже були. Ну так, я пам'ятаю, да, і Карловка, і Піски у нас були на Новий рік, і Муратово, і Кримське. От кожного року ми кудись їхали, якраз і Різдво, і Новий рік десь ми були. Тому якщо от кудись не їдеш, вже все, тому так, дав вже час. Ну, традиційно, так як в тому старому радянському фільмі, що на Новий рік ми з друзями їдемо, вирушаємо в дорогу. Кожного Нового року ми з друзями. А наступна подорож? Ну, я думаю, подорож, волонтерська поїздка. Я думаю, що, можливо, ще, як буде потреба, то ми ще в зимі кудись з'їздимо. А так, вже традиційно знову буде пасхальна. На Пасху ми збираємо. Два великих у нас доїзди, да? Різдво подарунки. Різдво, Пасха, потім вже на Трійцю десь там літом. Ну так, вже кількість поїздок впродовж року значно зменшилась, тому що раніше, в 15-му чи в 16-му році, ну, для нас було дивно. Ми з отцем Дмитром Поворотнім були на з'їзді капеланів, і
виступав священник з Львівської області, знаєте, так для нас це звучало. От цього року я два рази був на передовій. Ми переглянулися і промовчали, тому що цього тижня я два рази був на передовій. Для нас це нормально звучало. Цього тижня я два рази був. Ну, то що таке з'їздити в Піски, кілька годин туди, там побули там, день-два і назад, і так їздили. Так, ну добре, дуже це приємно почути, що таку частинку мирного Нового року повезли туди, де все ж таки дуже небезпечно. І та, наші хлопці дуже задоволені, особливо вони якраз на свята чекають не стільки якихось тих смаколиків, скільки тих якраз привітань. Привітання. От того домашнього, душевного якогось, дитячого, їм хочеться там відчути, що за них пам'ятають. Ну і трошки привітань від вас, нашим глядачам. Ми вже так зовсім напередодні Нового року. З прийдешнім. Вітайте. Оксана. Ми вітаємо всіх з Новим роком і бажаємо, звісно, миру, сил нам і терпіння дочекатися його, і робити все для того, щоб він був в нашій країні, щоб всі хлопці повернулися додому, щоб мами такі, як я, там, дружини зустріли своїх уже, і щоб це все закінчилося. Наша країна стала потужною, сильною, і всім цього бажаю. Дякую вам. І здоров'я також. Так, дякую це, звісно, вам за да. участь. І з наступаючим Новим роком вас вітаю. Дякую. Вас також з прийдешніми святами, дякую. З Новим роком, з Різдвом Христовим і з всіма святами, які надходять. Надходять. Дякую вам. І ще раз дякую нашим гостям за спілкування. Волонтерка Оксана Чалова та голова благодійного фонду сприяння захисту Солонянщини Микола Марчук. Вони повезли частинку мирного Нового року бійцям на передову. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі.